Кажуть, що люди не міняються, особливо чоловіки. Згадуйте, що ми зараз виконуємо одну пісню стару, там, 20-літньої давнини, іншого нову, ну, 5 років пісні, це майже нова. Не пита, не фарбована, розбитна. Коротше, це така річ, то я передаю ще. Я хочу сказати, коли ми порівнюємо, да, прямо тут на сцені є нагода, то я вам скажу, що ми дуже змінилися. Принаймні зовні. Зараз старенька пісня. Дякую, Даша.
Олексій Володимирович, дякую. Я останній батьків після якого праса в роді. Дякую.